Об'єднання осім, це громадське онлайн. Просто зараз запросили до студії до Дня Незалежності Олександра Мороза, людину, яка в українському парламенті 5 скликань була, людина, яка двічі очолювала український парламент, була спікером. Скажіть, будь ласка, з огляду, от ви маєте можливість спостерігати за цим усім, уже з огляду на власний досвід. Як за останній рік змінилась країна? Я думаю, що країна не змінилася, на жаль. Люди змінилися. Одне, а друге, події, котрі відбуваються сьогодні, особливо впродовж останнього місяців 7-8, вони відкривають, я сказав би, інший напрямок для розвитку країни. Жаль, що це трагічно відбувається, бо гинуть люди. Причому цих жертв можна було уникнути, якби ті, хто розкручували цей маховик, думали про перспективу. Тому, очевидно, тут відбувається завершення того процесу, який йшов впродовж 23 років. Мова йде про те, що ми неправильно збудували систему влади. І з самого початку потрібно було запроваджувати європейську модель управління. Провести цю вимогу, навіть приймаючи перший раз, голосуючи за Конституцію у 96-му році, було вкрай складно, власне, неможливо через те, що багато депутатів намагалися годити виконавчій владі, президенту, оскільки це була традиція певна за століття створена і в нашій країні, і в сусідніх країнах. Таке, знаєте, авторитарна держава, центральне адміністрування і патерналістське ставлення людей до держави загалом. Але потім ми намагалися добитися виправлень, і зміни до Конституції, які проголосовані були в 2004 році, відкривали шлях до переміни ситуації, переміни системи влади. Я ще раз підкреслюю, тому що, подивіться, в 2004 році Майдан, останній Майдан – це такий громадянський вибух, який змінює моментально ситуацію, змінює влади, але суть влади не міняється. Треба міняти систему влади, і тому треба вирішити ті питання, про які багато йшло дискусії, про, наприклад, ліквідацію адміністрації, тобто адміністративну вертикалі, розвиток самоврядування, такий, як у Європі є, розв'язання проблеми судів, щоб вони не були купованими, керованими і тому подібне, зміна функцій прокуратури. Все це є, до речі. Це все підготовлено у тексті нової редакції чинної Конституції, над яким я працюю. Над яким працювала Конституційна асамблея, видатні фахівці у цій справі в Україні, але її треба приймати не парламентом, він не прийме нічого. І той, що буде, теж не прийме цих змін. Треба приймати всенародним референдумом за народною ініціативою. І тоді до Конституції ніхто не матиме права, вибачте, влізти із своїми міркуваннями. Вона буде справді народною Конституцією. От таким шляхом треба йти, бо ми справді, йдучи не так, як світ, прийшли до, власне, до тупікового варіанту. Та й до крові, яка, правда, зв'язана з різними іншими причинами, але тим не менше це те, що ми самі себе не реалізували як держава. Але для того, щоб змінилася система, а не лише люди при владі, має пройти усвідомлення того, що систему треба міняти до всіх людей. Скажіть, після 2004 року здавалося, що люди просто розійшлися додому і сподівалися, що все зміниться саме собою. Після 2014 року люди усвідомили, що систему треба змінювати і просто так це лишати не можна, як вигадати. Ви погляньте на два факти. От у 2004 році я кілька разів виступав на Майдані, хоч розумів, що відбувається маніпулювання суспільною свідомістю, і ті, хто добивається влади, вони трохи переслідують інші цілі. Але Ющенко в той час взяв зобов'язання на себе, підписане зі мною, що буде добиватися зміни системи влади, тобто запровадження європейської моделі управління. І тільки не прийшов до влади, він зразу відмовився від того всього, і ми, так мовити, розійшлися. Вже на виборах 6-го року ворогами, скажімо, соціалістів, яких я тоді очолював, були наша Україна і БЮТ. А люди все дивилися через призму Майдану. Ось вони так змінять і все. Прагнення того не було. І до 10-го року фактично відбувалася конкуренція, боротьба за трубу під риторику про патріотизм, про це все таким, знаєте, популізмом супроводжувалося. Але до зміни системи влади руки не дійшли. І от Майдан 4-го року раптом дійшов до висновку,
Це було, наприклад, для мене і для багатьох очевидним. Верніться до редакції Конституції 4-го року. Я так нескромно скажу до тої редакції, яку я готував. Верніться, забувши про те, що ніби і почали повторювати політики про те, що це треба слід зробити. Зробили не зовсім правовий спосіб, але зробили це. А 10 років і ті, хто при владі був, і ті, хто виступав проти влади, шельмували мене за те, що от бачите, таке некерованість держави і все інше. Ні, виявляється, це потрібно. І Європа справляється із своїми проблемами, маючи таку систему влади. Зрозуміло. Але дивіться, якою має бути в цій системі? Тобто ви пропонуєте загальнонародний референдум, але загалом от зараз дедалі більше говорять про те, що навіть в ухваленні таких рядових рішень парламенту, там звичайних законів, які там не застосуються взагалі країни, має дедалі більше брати участь громадянське суспільство. Далі більше громадські активісти, просто фахівці, експерти мають долучатися до розробки цих законів і тиснути на парламент з метою ухвалення. Як ви гадаєте, наскільки, як має взагалі будуватися стосунки парламенту? Я говорю не про цей парламент, а про парламент загалом. Бачите, у нас є величезний досвід парламентаризму в світі. В Швейцарії більше 700 років він працює. І громадянське суспільство, ясно, починається не з верхів. Треба дати можливість людині впливати на вирішення тих питань, які безпосередньо стосуються, починаючи з місцевої влади. Щоб влада, яка створена громадою, наприклад, у місті, в населеному пункті, в районі або що, щоб її нею не маніпулював, не керував нею той, хто присланий зверху. А то в нас завжди буде так, або самі розумні чоловіки з Хорушівки, або із Донецька. А виникає питання, чим він займається? Він знає проблеми цих людей, і потім люди, голосуючи, формуючи таку владу, вони не беруть на себе відповідальності за те, бо знають, що в них немає повноважень. Отак проголосували, як сказало начальство, чи як заплатили, чи хтось збрехав, пообіцявши щось або що. Ні, ти обираєш структуру, яка матиме повноваження і можливості йти на зустріч тим потребам. І ти житимеш краще або гірше, залежно від того, кого ти туди обереш. Тобто брати на себе відповідальність. І так зароджуються тоді елементи громадянського суспільства, бо вони, по-перше, в основі мають в основі громадянську позицію кожної людини. Ось із цього треба розпочинати. А сьогодні, ну, наприклад, громадськість вимагає люстрації влади сьогодні. Гаряча тема, тут парламент розглядає, там мітингують попід парламентом люди, або ще виникає питання, а що таке люстрація сама по собі? І тут стільки голів, стільки і міркувань з цього приводу. І тут і ризик великий, тому що це може перетворитися на зведення рахунків, на доноси, на те, що от вас будуть питати, чим ви займалися до 1912 року і так далі. Тобто суб'єктивізм вилазитиме назовні. Тому треба прийняти просто закон як правило про те, що ти займаєшся великим бізнесом, у владу ти не йдеш. Якщо ти займався сепаратизмом, у суд. Якщо в декларації ти брешеш про свої доходи і видатки, значить, і це встановлено, ти ніколи не матимеш права балотуватися в депутати будь-якого рівня. І це не люстрація, це просто загальний порядок, яким треба керуватися. Тоді можна сподіватися на те, що бізнес і влада будуть розведені, бо всі ті негаразди, які ми маємо сьогодні, це саме через те, що це одна і те ж саме. Влада і бізнес. А так бути не повинно. І тут можна багато за 20 років привести приклади. Ну, візьміть, наприклад, тема приватизації проведена у нас нібито. Тобто розтягнуто, роздерти те, що належало державі, себто народу, воно було десь у 6-7 разів більше, ніж у Угорщині. Але угорський бюджет одержав у 6 разів більше доходів від приватизації до бюджету, ніж Україна. Про що це говорить? Про те, що це була здійснена просто крадіжка під покровом влади, яка говорила, ви нам кажуть, що побудувати, ми побудуємо. Ну, побудували те, що маємо сьогодні. Але скажіть, будь ласка, коли говорять про люстрацію, величезна кількість абсолютно різних пропозицій, зокрема, коли говорять, наприклад, що потрібно люструвати, наприклад, за посадою. Тобто всіх людей, які були міністрами, за часи незалежності, це була пропозиція від парламентарки від Удару на робочій групі, це так зовсім свіжо ось. Всі люди, які були міністрами в Україні,
не повинні бути людьми, які мають право призначатися на державні посади, тому що в українському уряді завжди була корупція у всіх її сферах. Тобто, як а якщо толковий міністр і людина порядна, і спеціаліст хороший, я абстрактно кажу, бо я не приклади тут не привожу, то не може. Вносить пропозицію удар, бо їхніх людей не було серед тих, кого називаються. Я вважаю, що тут треба загальний порядок, про який я говорив, і він автоматично знімає цю проблему. І тільки скажу, що очевидно, нинішній парламент і наступний такого закону не прийме. Більше нинішній не прийме, бо це вже очевидно. А от для того, щоб парламент все-таки закон ухвалив, треба змінити сам парламент. Як змінити? З виборами, на основі виборів, з відкритими партійними списками. Я ще раз підкреслюю. Але ж ми розуміємо, що виборчу систему не змінили. Ці вибори нічого не змінили. Так треба змінювати. Треба змінювати, бо нинішній закон – це результат змови між тими, хто був тоді в парламенті, крім удару, бо його там не було. І два роки перед тим вели дискусії, відкриті партійні списки, ми підемо одне, друге, третє. Коли дійшло до виборів, слухайте, давайте ми домовимося про правила, як формувати комісії і тому подібне. Для нас вистачить місць, підняли бар'єр, щоб часом ніхто туди не втрутився і так і інше. І тепер ми сподіваємося, ми розуміємо, що це тупик. Якщо і так далі буде такий же самий парламент, як і сьогодні. Бо одні партії перейменувалися, перебігли в другий табір, нібито під нові прапори, але суть та ж сама і тому подібне. Треба змінювати. Я 12 років тому на сесії парламенту доповідав закон про відкриті партійні списки. І від комуністів до націоналістів всі відмовилися. Не підходить чому? Бо передбачає ротацію партійних еліт, там не буде списку номер один і вже гарантія, що ти станеш депутатом. А буде депутатом той, кого підтримують виборці. Тобто і партійна приналежність, і прив'язка до виборця, відповідальність перед ним. Так от, це треба зробити. І тому, очевидно, президент повинен наполягти, і якщо закон буде не прийнятий такий, то він просто не треба розпочинати кампанію. Треба примусити прийняти цей. А якщо закон, якщо парламент не здатний, то тоді шляхом всенародного референдуму за прийняття Конституції приймається паралельний закон про введення цієї Конституції. І там завдання, яке не можна не виконати парламенту, до такого строку прийняти закон про відкриті партійні списки. Але скажіть, будь ласка, яким чином так виходить, що всі народні депутати, це дуже популярне насправді зараз меседж, всі кажуть, так, треба відкриті партійні списки, треба змінювати виборчу систему, і вже на нараді зі спікером спілкуються керівники фракцій і не можуть домовитися про те, щоб змінити виборчу систему так? Ну, це зрозуміло. Вони думають, що буде йти суперечка собі, і так дотягнеться десь до 17-го року, і так далі не буде цього, то зрозуміло. Тому повинна бути політична воля, і ясно, що і в керівника парламенту відносно цього, і у президента треба примусити депутатів проголосувати закон. Там я не вдаюся зараз у аналіз змісту закону, бо там є різні варіанти, але суть то зрозуміла. Є польські варіанти, є південно-корейський варіант, є багато. Є той варіант, який я пропонував з самого початку. Просто кожна партія пише собі там 450 прізвищ, чи, наприклад, скільки вона здатна, 200 прізвищ. Але кожне у Центральної виборчої комісії подається прикріплений цей депутат до конкретного округу. І тоді стає депутат, кандидат. І тоді стає депутатом той, хто на своєму окрузі набрав більшу кількість голосів. Разом, відповідно, відповідний бар'єр подолали. Ясно, яка квота для партії. Але ясно, що одержують підтримку ті, хто користується довірою виборця. Насправді про відкриті партійні списки можна дискутувати лише про якісь там, знаєте, нюанси, але насправді всі визнають, що так потрібно так бути. Потрібно. Люди мають розуміти, за кого вони голосують. Трошки відійдемо від теми парламенту і парламентських виборів. Загалом хотілося таки День Незалежності. Скажіть, ще минулого літа ви могли б уявити, що от в цей момент Україна, український президент Віктор Янукович залишить країну? Я скажу термін «втече з країни», тому що мені здається, що тут я не буду якось перебільшувати або проявляти суб'єктивізм. Це справді так виглядало. Україна втратить Крим, і Україна, як мінімум, тимчасово втратить Крим. І Україна фактично буде втягнута в військове протистояння з Російською Федерацією.
Я гадаю, що ніхто не міг в таку перспективу повірити і подумати про це, бо це якийсь, знаєте, ідіотизм, те, що відбувається, правда. Те, що влада йшла до такого свого фіналу, було зрозуміло, тому що кожен режим мав якусь чи проголосовану ідею, чи таку, яку він відстоював. У цієї влади було так: віддай або забери. І концентрація, доходів в одних руках, і рекет відвертий, і криміналізація функцій інститутів державності, котрі збирали, наприклад, податкова служба. Ви пам'ятаєте, ніколи такого в світі ніде не було, щоб податкова служба сама себе рекламувала. Бо в кінці кінців це бюджетні кошти, вони ж не передбачені на такі речі. А там скрізь було: дбайте про бюджет держави і так далі. А потім подивилися, чим вона займалася. По суті, формуванням обшчака з одного боку, а з іншого боку, такі, примітивні і жлобські уподобання керівництва, щоб це було панство, щоб було, не відчувало, що вони при владі. У прокуратурі те ж саме, ви ж прекрасно знаєте. У нас насправді не вистачає журналістів-розслідувачів зараз на цей момент в Україні, щоб просто всі ці матеріали опрацювати на цей момент. Я вірю, що це так, це я хочу сказати, і принизливо для світу, і для своїх громадян, що це ми бачимо. Це дешевинка така, що просто слів не вистачає. Так от, ясна річ, влада сама по собі, вона йшла до цього фіналу. Це пізніше чи раніше трапилося, то одна справа. Але те, що Росія виношувала ідею собирання земель у вигляді Путіна, він думав, що він теж пасіонарна особистість, очевидно, як Македонський чи Наполеон, забувши, що це 21 вік, інші зв'язки світові і тому подібне. І про це не можна було навіть уявити, це правда. Але коли виявилося, що інститути державності паралізовані тим, що вони зорієнтовані на інші потреби, хіба про правопорядок думали структури міліції, чи автоінспекція, чи армія, чи армію взагалі не те, що маніпулювали, роздирали, розтягували і так далі, служба безпеки і тому подібне. І от коли появилися певні випробування, інколи штучно створені, інколи непродумано, захоплення адміністративних приміщень тут, на Заході і так далі, виявилося, що влада не знає, що робити. Чому? Тому що ці інститути від державних справ були віддалені, вони вже відвикли, вони знали, що треба проконтролювати, хто яким товаром торгує, що перетинає кордон, скільки можна зняти, кому, яка доля, і вже сформовувалися такі функції, як захист своїх корпоративних інтересів. Під загальним єдиним керівництвом. От тому ясна річ, що розвалювалися інститути, нам це ще довго буде відгукуватися, безперечно. І тоді, коли ми дивимося в Криму, якісь появилися зелені чоловічки, а в нас там більше 20 тисяч кращих військових, і не було кому прийти взяти за шкірку цих чоловічків і сказати, що ви тут робите, хлопці, по-перше, а по-друге, а що робить парламент, який нелегітимний фактично. Тому я пригадую, у 94-му році, пам'ятаєте, була Мішковщина така, знову таки потяг до сепаратизму. Я їду в Суми в вихідний день якраз, чи в понеділ, десь так, здається, тоді ще не було зв'язку мобільного, або що стоїмо машиною, бо йде по радіопередача. Я набираю президента і кажу: Лін Данилович, ви розумієте, там загрався Мішков дуже. Ну, ви ж гарант дотримання Конституції, треба зробити і цілісність держави. Треба зробити відповідні речі. Він каже: та парламент нехай займається, мов ти і займайся. Ми повернулися назад. Вранці Погоджувальна рада. Ми включаємо порядок дня парламенту питання про ситуацію у Криму. Готуємо постанову про скасування інституту президента. Ставлю на голосування, приймається. Я лечу в Крим наступного дня у парламенті, довожу до відома. І все стає на своє місце. В чому справа? Справа в тому, що повага до інститутів державності
була поширена, інакше не могло бути. А як же інакше? Це ж орган законодавчий прийме рішення. А сьогодні хто на це все дивиться? Якщо ви бачили, що та чи інша структура займається речами непорядними, займається поборами, хабарництвом і так далі, то така і оцінка його. Тому відновлювати авторитет інститутів державності – це і обов'язок тих, хто буде при владі, і розуміння суспільством повинно бути, що це так і повинно бути у нормальній державі. Але для того треба, я ще раз кажу, створити умови, які повинні бути передбачені в Конституції, в законах і в суспільній практиці. Скажіть, ми насправді вина величезна на українських громадянах, які обирали таких людей, на тих людях, які відповідали за ці структури, про які не спрацювали і поставили нас такі умови, в яких ми опинилися. Але тут зараз винного шукати не час, зараз треба вирішувати ситуацію. Скажіть, будь ласка, наш північний сусід, ну і людина, яка фактично є людина, яка генерує всі ці ідеї, Володимир Володимирович Путін, скажіть, яка його мета в цьому конфлікті, який зараз? Я думаю, що він працював у схемі тише. Говорив, збирання російських земель, тобто відновлення імперії в певному такому обрізаному вигляді, яка, по суті, не має перспективи без України, щоб бути справді реально світовою державою і так далі. Донецьк, Луганськ розкачують для того, щоб забрати всю Україну, чи просто хоча б цей регіон віддати? Мені здається, що там планувалися, очевидно, певні провокації і так далі, з літаком, ви пам'ятаєте, малазійським і все інше, але це не склалося. І от зараз там у Мінську буде проходити зустріч, відповідно. І от мене виникає таке зацікавлення. Як будуть звертатися, скажімо, Назарбаєв і Лукашенко до Порошенка? Як влада в Києві, чи це українська влада? Тому що Путін і Лавров весь час говорять, київська влада, маючи на увазі, що президент України в Ростові сидить. Ну, в кінці кінців, треба ж якимось чином ставати на реальну землю. І сьогодні вести із кремлівською верхівкою дискусію дуже складно. Чому? Вони вдаються до брехні, причому явно брешуть про одні, другі події, там, що їх нема бойовиків, там їхніх і так далі. Але вони це роблять, знаючи, що коли ви з ними говорите, що ви знаєте, що вони брешуть. Це означає, що не перетинаються платформи, не можна знайти спільної позиції. І так би до тих пір, поки сам Путін не переконається в тому, що ця вся політика загрозлива для Росії і для нього особисто. І я думаю, чим скоріше це трапиться, то тим би краще і треба вдаватися до контакту. Так, до переговорів, використовуючи можливості світового співтовариства, бо змінити хід історії неможливо. І сьогодні Путін, в нього є можливості, він може окупувати Україну, але він її не приєднає до Росії ніколи. Він це повинен зрозуміти. Мені здається, в Донецькій і Луганській областях він вже в тому переконується. Скажіть, але будемо сподіватися, що цей військовий конфлікт закінчиться якомога швидше, коли ну, дай Боже. Чи то до Володимира Володимировича прийде розуміння, чи то все ж українські військові зможуть довести справу до кінця. Подивимося, як воно буде, але насправді, а як бути потім? Все ж був на Сході, в Донецьку, Луганську, певний рівень підтримки тих ідей, які запропонували російське телебачення і сам Путін. Як будувати діалог з тими людьми? Я хочу сказати, що ці люди, ну трошки одурені, правда, цієї російської пропаганди, це зрозуміло. Але сьогодні дехто з них і тверезіє. Уже тепер. Спочатку виїхали в Крим, а тепер їм кажуть, що слухайте, он у нас простори необмежені, в Сибірі, і освоюйте, і туди-сюди. Вони трошки зрозуміють, чому етнічні росіяни не хочуть там жити. І там виникає велика державна, очевидно, і демографічна тільки проблема. Вона вже там сформувалася. Тому, чим скоріше ми підемо шляхом реформ, починаючи з конституційної реформи і даючи владу, право здійснювати владу кожному в своїх інтересах, в інтересах держави, тим переміни підуть кращими. Тому все те, про що ми говорили раніше, і децентралізація влади, і ліквідація адміністрації, розвиток самоврядування, і розмежування бізнесу і влади, це те, що потрібно робити, це дасть серйозний поштовх для
для розвитку України. Як тільки стане тут жити людям краще, бо воно і сьогодні навіть не гірше було, ніж у Росії, незважаючи на їхні великі ресурси і нафтодолари, і все інше, як ми побачимо, що Крим не наш, наш. І там люди будуть наполягати на тому, щоб оце гасло, яке росіяни в Москві і в других місцях піднімають, Крим наш, це означає, що він не наш. Це означає, що у нас яблуко такої російської мови роздора буде існувати постійно. Ні, я вертаючись до цієї кримської теми, треба сказати, от погляньте, йде засідання Думи, виступає з палкою промовою Путін, він там її перекидає різними красивими поворотами, плачуть мало, депутати чуть не плачуть і так далі. Бо вони дивляться на історію з 54-го року, забувши, що в цей час частина Воронезької, Курської і Білгородської областей земля більше, ніж Кримської, відійшла до Росії. Забули, що в 18-му році підписувався Брестський договір, де всі країни Антанти, Німеччина, Росія під керівництвом Леніна і Троцького визнали незалежність УНР і було зобов'язано флот російський і армія російська з неросійських територій повинні бути прийняті. З Фінляндії, із Хельсінки флот перевели в Кронштадт, то окрема тема, а в Севастополі довелося топити, бо на Чорному морі у Росії не було портів, і Новоросійськ був український. То чому ми дивимося на історію з того рубежа, яким вигідно маніпулювати, і не дивимося на передісторію, яка зовсім недавня була? Тому давайте ми цю тему віднесемо на пізніше. Я сподіваюся на те, що ми ще будемо відзначати День Незалежності України всієї, в тому числі з Кримом в її складі. Щодо Дня Незалежності, все ж вас запитаю, скажіть, на 20, ця війна, яку ми побачили на 23-му році Незалежності, поставить крапку в питаннях, чи є Україна самостійною, самодостатньою, незалежною країною? Ви знаєте, дискусії, які були до сьогодні, очевидно, десь вони гостріші, десь штучно розвивалися, десь хтось на цьому спекулював. Врешті їх припинив Путін. Правда? Так об'єднати Україну в розумінні необхідності державності, статусу незалежної держави, як він це зробив, не зробили б усі ура-патріоти за всі роки. І він, мабуть, цього і не сподівався. Тому я переконаний, що люди правильно дають оцінку тому, що відбувається. І припинивши цю війну, Україна, незважаючи на ті втрати колосальні, які вона понесла, і жертви, які нічим не виправдані, це треба теж визнати, вона буде розвиватися швидко по такому прогресивному шляху. Дуже дякую вам за вичерпні відповіді на наше запитання. Дивіться, лишайтеся на Громадському, дивіться наші ефіри. А на все добре, дякую вам, що були з нами. Дякую.